зараз все нормально, арбузи то кавуни нормальні, і всі ягоди і фрукти нормальні. Стараюсь ограничувати. Ну, якщо дуже хочеться, то покупаю. Не боюся. Я би було за що. Не боюся. Бо вони всі без дітратів. Не боюся, тому що я ласую їм трохи пізніше, коли вже починається їхня пора. Зараз опасно трохи. Можна отравитися. Не бажано. Та чому б бояться? Ну, я би сказав, зараз вони насправді, я рахую, якісні. От, мало використовують нітратів. Ну, в Одесі я знаю точно. Знаю таких поставщиків, які дійсно переживають за свій продукт, що він був якісний і хороший. Та їм? А що буде, то не знаю. Ні, поки не боюся. Я гадаю, якщо організм здоровий і, ну, якщо має щось бути, то те буде. А я думаю, зараз це вже не рано. Вже середина липня, вони вже повинні бути, ну, хороші і якісні. Ні, зараз не боюся арбузи покупати, тому що по телевізору сказали, в зв'язку з тим, що погода була жарка така в апрелі місяці, то там менше у них. Ну, вони зараз дозрівають, коротше говоря, так, як треба. Не додавляють вони там нічого. Так що не боюся. А все остальне своє. Боюсь. А чому боюсь? Тому що вважаю, що там дуже багато нітратів і ще їм не пора. Ну, вони не могли достигнути природнім способом. Не боїмося. Чому? Бо провіряють на нітрати, чи є там наявність нітратів, чи немає. Так що не боїмося. І свої фрукти їмо, теж ягоди, фрукти. Ну, чесно кажучи, 50 на 50. Ну, всякі добавки там додають. Шкідливі для організму. Трошки боюся, тому що часто отравлення йдуть. От, хоч зараз дуже мало використовують всяких речовин, тому що це надзвичайно дорого. Але в основному вони ростуть природним способом, я так думаю. Ну, але чомусь вже так склалась традиція, що рано боюсь купляти.